осінь для бджільництва – гаряча пора, тож як підготуєшся, то таким буде врожай. І стільки меду збереш наступного року. До нашої студії ми запросили відомих бджолярів нашої області та міста. Це люди, які прийшли не з пустими руками з медом до нашої студії і з продуктами бджільництва. Ми трошки поговоримо про усе це, про цінність такого продукту. Отож, Роман Пастушок, голова Дніпровської спілки пасічників, і Сергій Кучер, голова спілки кооперативу «Дніпровський пасічник». Ну, от я думаю, що ви і бджолярі, і пасічники одночасно, і завжди займаєтесь цією справою. У вас є вулики, у вас багато чого, і ви можете розповісти, як же зараз з бджолами взагалі. Отож, яка наразі є ситуація, бо отак от 2 роки тому, 3 роки тому ми чули звідусіль, що бджіл менше стає, тому що загинули, наїлися різних хімікатів бджоли, от і цілими роями загинули. Як зараз у Дніпрі і чи такою була ситуація і у нас? Так, скопичмо, дайте з вас. Давайте. Ну, в нашей области в этом году такого большого сильного подмора, как вот позапрошлый год, не было. Так, ну, есть отдельные очаги, но стараются бороться. Там уже есть и юридические фирмы поддерживают пчеловодов, которые помогают нам бороться с фермерами, чтобы они оповещали нас, когда надо закрывать литки, перевозить пасеку, когда, если они будут применять какие-то химпрепараты. В этом году сильно взяли за них, запретили им с воздуха опрыскивать яды. Это очень сильно, конечно, нам помогает, потому что когда эти вертолеты или самолеты опрыскивают, они заливают посадку больше, а в посадке все цветочки, дикоросы, да, и пчелы реагуют очень сильно на это. А так, ну, в целом, ну, боремся мы с фермерами, пытаемся им разъяснить, как надо себя вести. Ну, стараемся. И они нас, хотя, нас слышат. Очень хорошо, конечно, спілка фермеров тоже с нами працюет. И они, тобто ви знаходите спільну мову, і це да, вже добре. Стараемся находить спільну мову. Другого варианта просто, варианта просто не будет. Нам надо находить обоюдные. А вас бджоли часто кусають? Як? Чи вже ви звикли? Звикли до цього? В зимний період времени происходит немножко, как бы, так отдых. Потому что зимой пчелы зимуют, находятся как бы в стадии анабиоза, да, то есть и мы к ним стараемся их не беспокоить. А в весенний, летний период, конечно, мы получаем апитерапию в полном объеме. Это получается прививка от коронавируса. Так. Мелатонин, это уже немцы доказали, что это очень эффективное средство от коронавируса. Ничего себе. А сколько треба, чтобы бджіл вкусило? Не одна ж, мабуть. Ну, тут все зависит от переносимости человека. Да. Ну, что иногда достаточно одного пчелоужаления, и человеку будет плохо, надо вызывать скорую. Ну, если, це, звичайно, ми если, зараз, да, если этого не брать, то я думаю, что, в принципе, там, начиная от 3 до 10 у пчелоужалений, будет идти на пользу. Угу. Ну, ви вже, мабуть, адаптувалися вже за все життя. Скільки років ви тримаєте пасіку? И сколько у вас есть семей? Я с 85-го года занимаюсь бджилами. Учился в училище, тогда еще при Советском Союзе. В Запорожской области было училище, готовило пчеловодов. Там учился год, а потом пошел, работал на колхозной пасеке. І отак доросли тепер до своєї, так? Велика у вас? Так, велика. Справді, ці кооперативи, які об'єднують бджолярів з усієї області і з міста також, це, мабуть, така велика сила, яка може вирішувати різні питання. Окрім того, що ви знаєте, де здобути мед, так, щоб він був якісний, і як його ще і продати. Тому що, справді, для бджолярів зараз така серйозна ситуація. Меду багато, але він чомусь коштує не так, як він міг би коштувати. Так, ця ситуація теж є вагомою. Цукор продається, так, люди їдять більше цукру. Мед – це такий унікальний продукт, але немає, мабуть, того розуміння, що мед просто дуже важливий. Просто по поводу употреблення сахара дуже багато реклами в своє время було, і пропаганда якась була. А по поводу употреблення пчелопродуктів, в частності меду, як такої пропаганди немає, і ніхто особо не займався пропагандою.
пропагандой. То есть, по сути, пчеловоды являются единственными теми людьми, которые пропагандируют питание благодаря, скажем, полезным. Ой, скільки тут всього корисного ви нам принесли побачити, так? Ми зараз покажемо нашим глядачам, аби вони теж розуміли, що є не лише мед, є дуже багато різних продуктів, які теж корисні для нашого організму. Ну, давайте почнемо. Я тут бачила, що це написано тут, наприклад, мед питний класичний. Ну, просто, не знаю, його просто пити, так? Це вода така медова? Ні, це продукт натурального ображення. Это... Квас? Да, ні, це не квас, це вже, виходить, ну, легкий тонизирующий напиток. Это тот, что мы читали Руслана Людмилу Пушкина, и там были написаны такие слова. Я там был, мед пиво пил, по усам текло и в рот не попадало. Это вот этот напиток. А, это вот такое, мед пиво. Да, ага. Да. Ну, что-то... Это, не, вы поймите, это наша территория здесь, вот, на, вот, на территории Днепропетровской, Запорожской, Херсонской, вот, вот этих областей, у нас жили казаки, правильно? Так, и так. Вот они пили только вот этот напиток. Виноградников не было. Ну, медовуха у них була. Ну, от це і є. Ага, це воно. Да. Ага, це продукт на те, ну, що сам, ну, скільки дрожжі самі зробили, там алкоголя стільки є, більше там немає. Это, от нього нету, нету привикання к алкоголю. Це корисний продукт. Так, да, він повністю корисний. Там з цих мікроелементів, які є в меду. А від чого темніший, світліший він може бути? Это, різний, ну, это, мед? Ні, це не різний мед. Тут, видите, здесь написано мед питний класичний. Тут нічого нет, мед і вода, більше нічого. Так, а здесь просто, если, вот видите, тут тоже на пробке герб гильдии медовара Украины. Эта гильдия медовара Украины сидела в архивах, вы поняли, и находили старинные рецепты, чтобы восстановить, да, восстановить этот напиток. Себе. И тут по ТУ гильдии медовара мы можем добавлять не более 10%, 10%, чтобы это был медовый напиток. Соков, а с виноградом, соков, то вы можете туда можем туда добавить, да, вот этот терен. Ну, можно добавлять соки, соки, травы. Ну, да, ну, оно просто будет ароматику менять. Вот классика, например, один вкус, а это чуть-чуть меняется. Так, зрозуміло. Тобто, насправді, з меду можна зробити не лише їстівний продукт, ну, я маю на увазі, що вже мати, так? А можна ще і виготовляти. Тобто, можна добавляти, можна добавляти різні компоненти в мед і отримати різнообразие різних медових продуктів. Крім того, мед можно добавлять отдельно при приготовлении любого, любой еды, допустим, в те же салаты, там, при изготовлении даже там, шашлыка, там, даже борщ, да, борщ. Есть, майонез и треба, щоб не дуже був гарячим, так? Щоб не втратилися властивості меду. Нет, тут как раз это все миф, который... Вы понимаете, я добавить хотел к тому, как мы начинали за сахар. Mm-hmm. Так, так. Сахар когда начали производить? Ну, пізніше, ніж знали про мед, звичайно. Да, вот так. И все. Вот вам простой пример. До этого, как сахара не было, люди кушали сладкое. Ели, какое? Что они ели? Только мед. Понимаете? А сейчас просто люди... Дикий, дикий. Ну, да, то борщ, да, рамка Прокоповича появилась позже. А так же ж борти были, там, колоды, ну, тоже держали пчел. Так... Я вам к чему хочу сказать, что а сахар появился позже гораздо, а люди ели, раньше просто ели мед, как, вот, как он есть. И, а сейчас просто мед ввели в ранг какой-то лекарственной процедуры. А меда мы должны, каждый человек, нам 60 грамм меда в сутки полностью растворяется в организме. Это нормальная доза? Это доза, которую мы должны каждый день съедать. Угу. 60 грамм. А вы как себе 365... здоровейшими? Ну вы же все життя есть мед. А вот те люди, которые только ну, начинали... Это мы как раз... Мы как раз, понимаете, мы можем забыть его съесть. Не то, что там у нас его нету. Он есть, но мы можем пройти. Не, на самом деле... Не, оно не приедается. Даже там чай не пьешь, вот как вы сказали, можно в горячее. Можно ложить его в горячее. Это тоже миф вот этих сахаров... Ну, кто сделал сахарные заводы, которые производят сахар, производители сахара. Это миф. Властивости втрачаются. Ничего не втрачается. Смотрите, они говорят, что появляется в меде от температуры оксиметилфурфурол. А оксиметилфурфурол в килограмме, килограмм меда, вот если его нагреть, его будет столько в этом килограмме меда, сколько в одной шоколадной конфете. Сколько вы съедите килограммов меда за раз?
Та ні, нисколько. 100 кілограма ми ж не їсти. Нисколько, правильно? А 3 конфетки ви сидите легко. Угу, угу. Тобто можна навіть в гаряче. В борщ, ложить, ви казали, так? Ложите в борщ, ложите в чай, куди угодно. Прикуску. Раніше не було рамки Прокоповича, ну, він теж поздно з'явився. А до цього було, як мед добували? Його срізали, подогрівали, температура кипіння воска, ну, 70 градусів. До 60 градусів подогрівали цю всю масу, воск спливав, застивав. Пробивали дырку, переливали этот глечик, выливали, и все. Таким... Воск шел на технические нужды, там свечи, все остальное. Это то, что было до прогресса. Это было, да. А сейчас просто, что выкручиваем механическим способом, ну, центрифугой выкручиваем мед. Поэтому... Мы же добываем его чистым. То есть тут взагалі такий спосіб, так, зрізається ж з рамки верхняя частинка, все это выливается мед, так, он же побольше горячий, как то кажуть, бджолярі. Да, у него же температура, температура в гнезде 37 градусов. Так. Можна яйця лежить і будуть лупитися. Ну так, звичайно, бджоли про все потурбувалися. Взагалі дуже розумні створіння, це просто диво. Кажуть, що буде кінець світу, коли бджільництва не стане. Ну тому що так, бджоли дуже важливі. Тому що пчела являється головним опилителем. Тобто, крім всіх насекомих, пчела займає лідіруюче місце в плані опилення земледелия. Тобто, всі аграрії повинні розуміти, що ну, вони повинні допомагати пчеловодам, повинні беспокоїтися о том, щоб пчеловоди розподілились по містам нахождения ихних полей для того, чтобы было максимальное опыление пчелами. Потому что пчела добавляет урожайности порядка 30%. Угу. Ну, соняшник в основном так, от з чого ви збираєте? Чи, вот ми привезли з собою, смотрите, начинается... Ну, так, зараз ми подивимось, тут розкажемо. В нашій зоні мед починаємо збирати з рапса. А рапса, к сожалению, не було у мене в цьому году. Ну, дивіться, акація – це ж той мед, який не загусає, кажуть? Да. А він і не загусає. Да, этот мед в основному состоит из фруктозы. Этот мед состоит в основном из фруктозы, и поэтому этот мед имеет длительную кристаллизацию, длительный процесс кристаллизации. Те меда, в которых соотношение глюкозы и фруктозы равняется, то есть они начинают быстрее кристаллизоваться. Угу. Если взять, допустим, подсолнух, разнотравие, это те меда, которые собираются во второй половине леса нашей, да, то есть у него процесс кристаллизации идет очень быстро. До речі, розуміти, що ось така пінка, от бачите, як зверху, да. Це взагалі показник того, що мед зібраний був вчасно, що його виливали ось так, і більше ніхто не відкривав, не нагрівали, нічого не робили з ним. Ось так само він повинен зберігатися. Це і є глюкоза в чистому виді, білий нальот зверху меду. Звичайно, це чудова піна. Мені вона найбільше, до речі, подобається з меду. От коли з'їдаєш, вона взагалі така, ну, супер. Давайте ще подивимося, що тут є. Ось, хочеться ж показати майський. Травневий, да. Нашим глядачам, що це може бути. Травневий, ну тут, да. Мабуть, і акація є, да, і різні кіточки. Мед, это тот мед, который в себе содержит и акацию, и черноклен, и все весенние травы, которые цветут в этот период. Дуже чудовий, бачите, він ще досі не загус так само, не кристалізувався, як ви кажете, правильно це треба ще говорити, тому що треба знати. А отут пилок. Ось це, мабуть, взагалі найцікавіше, особливо дітям. Дуже полюбляють діти їсти маленькими ложечками пилок. Пилок взагалі добувається не у кожного бджоляра, тому що треба спеціальні пристрої для того, щоб його добувати, щоб з лапок збирати... Обніжжя, бджолине обніжжя. Так, збирати ось такий пилок. Ми бачимо, що він різного кольору. Може бути темний, може бути світлішим, там рожевий. Це говорить про те, що квіточки були різні. Ну і, звичайно ж, і пилок з таких рослин може бути також різним. Ну і не тільки з квіток, тому що бджоли можуть сідати і на різні ягоди, фрукти, так, на те, що вже таке солоденьке-солоденьке. Там не пильця йде, там нектар. Ну, падєвий мед. А вони в них не залишаються, так? Чи залишаються? Нет. Нет, тут ничего. Это только цветочная пыльца. Это мужская, как половая клетка. Да, мужская половая клетка цветка, которая должна попасть. Она корисна також и есть маленькими. Это аминокислоты, это белки, да, это все полезно. Его надо рассасывать. Под язык ложить, держать ее под языком как можно дольше. За полчаса до еды утром натощак чайную ложку. Ось так, бачите, скільки є цікавого, корисного, і ви нам сьогодні показали, що це таке.
таке і як воно виглядає. Перга, так, це бджолиний, написано бджолиний хліб. Да, это то, это то, что кушают, вот это то, что только законсервированное. Это то, что пчелы, чем пчелы кормят свой деток. Расплод своих деток, да. То есть это пыльца, мед и секрет пчелиных желез. Угу. Это то, что они консервируют, забивают себе в соты, когда идет обильное выделение пыльцы. И в период, когда нет выделения пыльцы, а развитие пчелы должно происходить, то есть семья должна развиваться, они, скажем так, со своего склада достают и кормят этим свой расплод. Угу. Тим самим, скажем, увеличує численность поголов'я. Ну так, звичайно, але його дуже важко добувати, так? Да. Це ж треба його виколупати з тих ячеїк, які є. Це ж треба дістати ще. Це теж не так просто. І щоб його ще зберегти, бо його треба можна дістати, але зруйнувати. А тут видно, що ви так охайно все це зробили. Так. Далі дивимося, що ще є. Так, ось тут гречаний, бачите, який темний мед. Ось такий аж чорний, гречки багато було цього року. Ну, у нас в регіоні гречка, якщо її і садять, то вона практично не виділяє. А якщо виділяє, то в малому об'ємі. Тобто кліматична зона наша не дозволяє цього. А де ви тоді берете? Це Сумська, Чернігівська область. Полтавська. Сумська, Чернігівська. Винуждені кочувати, їздити, збирати. Ви возите туди вулики? Да, но пчеловодство бывает стационарное, бывает кочевое. Для того, чтобы иметь большой ассортимент меда, пчеловод вынужден кочевать. То есть он должен подготовить свою семью так, чтобы он мог собрать максимальное количество меда и ездить, собирать в момент цветения тех или иних трав, тут своя специфіка, тому що в Сумській області, наприклад, вологіше, холодніше. Треба розуміти, що для бджіл буде акліматизація. Вони ж повинні, мабуть, підготуватися. Літом вони видержать. А влітку на якийсь період, так? Потім ви говорили на період цвітіння гречки. Тобто там 2-3 тижні, ну, взагалі 2 тижні максимум. Дивимось і ще, знаєте, ой, тут ще чорничний крем-мед. Це просто крем-мед. Вот крем-мед. Просто крем-мед. Без... А що це таке взагалі? Бачите, скільки это продуктів, які, про які мед, ми не который, знали навіть. Це мед, який в процесі кристалізації підвергається перемішуванню. Угу. Тобто спочатку мед, коли викачується, він в жидкому стані. Потім соотношення глюкози і фруктози приводить к тому, что мед начинает потихоньку кристаллизироваться. Угу. И вот это своего рода, скажем так, небольшое механическое вмешательство в мед, но тем не менее оно ничем не ухудшает качество меда, а делает, скажем так, его разнообразие. Угу. Берется просто, мед помещается в машину, механическим путем этот мед мешается непрерывно на протяжении всего процесса кристаллизации. И таким образом, получается, у меда кристалл формируется очень мелкий, и он становится как масло. То бишь, и в этот мед уже добавляются разные компоненты. Ну, в данном случае вот это черника, то есть это натуральная ягода, измельченная и добавленная в этот мед. Так, бачите, сушоне. Ага, зрозуміло, так? Ну і ще наостанок тут ще хочеться показати, що ж ще може бути. Так, ну тут є настоянка бджолиного підмору, так? Це теж все використовується? Угу. Ну, в яких медичних цілях? Ну так, да, і медичних, ну, медичних більше, і як біологічно активна добавка. Угу. Это пчелы, представляете, они вот за зиму там какой-то отход идет, естественно, пчел, мы их собираем, сушим и потом настаиваем. В ней есть все микроэлементы, те, что перерабатывают. Мед же взять, если просто с цветка налить нектар, у вас не получится мед. Только когда пчела свои ферменты дала, они, ну, тогда получается мед. Вот это, там все вот эти микроэлементы, яд, хитин, все вот это там находится. Ну и тут мы еще и миль, тут бачим, моль, еще моль восковая, это вообще единственное в природе существо, которое переваривает воск. Представляете, там какие микроэлементы, там очень сильные микроэлементы. И наостанок еще покажем вам, как выглядит ось та частинка соти, яка вже є у вулику, так, яку вирізають, так, і ви бачите, в якому вона стані. Я не знаю, чи ви в холодильнику її тримали, але вона така, як ріденька, ніби тільки-тільки зібрана, але ж зараз ми бачимо, що яка вже пора, тобто вже осінь, і бджоли готуються до зимівлі, вже починає холодати. Але тут ось така частинка, нібито тільки-тільки зібрана. Тільки літо, так. Ну ось так це виглядає. Це для тих людей, які, можливо, ще не бачили, як це може бути, як її вирізають, ось ту частинку. Ось так, бачите?
Ну, це часть рамочки. З іншого боку. Так, це частинка рами, але можна її жувати як цукерку і дуже смачно. Це сотовий мед, це самий полезний мед, який є. Тобто, це те, що зробила природа і пчоли. Там ніхто не вмішувався туди. Так, звичайно. Ну, справді, я вам дуже дякую, що ми тепер маємо таке різноманіття побаченого. Ми знаємо, що може давати бджільництво, скільки є варіантів навіть того меду зібраного, і з яких регіонів України його можна збирати, наскільки він може бути корисним. Ми побачили сьогодні продукти бджільництва, які є. І, звичайно ж, наш багаж розширився. Ми всі розуміємо, що мед – це велика користь. Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі. Тож, сподіваємося, що наші глядачі теж мають вже більше уяви про мед, про продукти бджільництва і, звичайно ж, будуть здоровішими. Зустрінемось за декілька хвилин.